Доброго ранку, в ефірі «Поділля Центр новини». У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні з 10 до 15 години буде відсутнє світло на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з проведенням планових робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Староконстантинівське шосе та проспект Миру. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому сталося дві дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. На службу 102 надійшов 41 виклик. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 34 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 6 дітей. З них 4 хлопчики та 2 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 750 грамів, найменша – 3 кг 100 грам. З 8 червня стартує сезон вуличного безкоштовного кіно у Хмельницькому. Про це повідомила голова молодіжної громадської ради Анастасія Козак. За її словами, цьогоріч виготовили новий великий екран та змінили локацію на молодіжний парк через зручне розташування у центрі міста. Впродовж літа раз на 2 тижні у вихідні глядачам показуватимуть стрічки українського виробництва безкоштовно. Ми отримуємо персональний дозвіл на показ, та кінокомпанії надають нам ліцензійну копію, тому ми показуємо якісне кіно. Починаємо ми переглядом фільму такої дитячої комедії, сімейної комедії «11 дітей зморшена» цієї суботи, тобто 8 червня у парку «Молодіжний», о 20-й годинки буде вже початок. Ось, а безпосередньо сам показ фільму почнемо із заходом сонця, це орієнтовно 21:30. Практикуємо такий американський формат, де просто люди сідають у парках, на газони і переглядають фільми. Афішу кінострічок можна переглянути на сторінці молодіжної громадської ради у соцмережах Facebook та Instagram. Це були всі новини на цю хвилину. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!